صح. Oh.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare.
Добрий день, жителі Житомира, гості міста. Ми знову раді бути в вашому місті. Ми є представники Міжнародного товариства свідомості Крішни. Тут є представники з Київської духовної академії, є представники з Сімферополя, є представники з Донецька, з Харкова, з Одеси, з других міст України. Ми, у нас зараз такий тур по Західній Україні. От, і те, що ми, чим ми займаємося, це ми оспівуємо імена Бога. Ми повторюємо цю просту мантру: Гаре Кришна, Гаре Кришна, Кришна Кришна, Гаре Гаре, Гаре Рама, Гаре Рама, Рама Рама, Гаре Гаре. Це одночасна і молитва, і мантра, то є звуки, які очищують наш розум. Ман означає розум, трає очищення. Таким чином ми звертаємося до Бога, все приваблюючи, все радуючи, Господь, енергія Бога, будь ласка, займи мене відданим служінням Тобі. Тобто мета нашого життя – бути зайнятим відданим служінням Богу. Це є та діяльність, до якої ми прагнемо, якою ми хочемо займатися в нашому житті. Ми вам вдячні за увагу, будь ласка, послухайте, ми ще поспіваємо для вас. Гаре Кришна. Hare Krishna. Hare Krishna.